Акно ў неба. Сімволіка абразоў. Перед нами образ 18 століття Маці Божа з хором ангельським. У центрі знаходиться Богородиця, яка тримає на своїх руках дитятка Єсус. Ми бачимо, що Найсвятейша Панна Марія, яка вже має на собі корону, корона тут з ружем, і ці ружі червоного кольору перекликаються з ружами білого кольору. Це значить, що Марія, яка вже у нього взята, знаходиться на небесах, тримає дитятка Єсуса на руках, у своїм класичним блакитним ці синім плащі, які символізують так само небеси, червоного чи рожевого кольору. Її сукенка символізує пяшчоту, відкритість на почуттєвість, на материнство, материнське почуття до чоловіка, до тих людей, які звертаються до Богородиці. Але композиційно ми бачимо, що образ, у якого в центрі знаходиться Богородиця, вельми складаний, тому що знаходяться шереги, ці, скажімо, поверхи, навіть на яких зміщені ангели, хор ангельський, ангели. І у гэтых поверхах, ці шерегах ангелів, хором ангельським, автор не тільки хотів показати, що ангелів шмат, і образ маленька нібито по міру, і вони не змогли у один шерег, один ряд знаходиться з Матір Божою, але підкреслюється так само ангельська ієрархія. Ангели, архангели, влади, моці, панування, вяки, вічності, херувими, серафіми. І ангельська ієрархія так само представлена ось у гэтых радах, але што важна, што, скажем, нам зразумела, што ангелы трымаюць кнігі. У гэтых кнігах григоріанскі спеў, его нават можна разглядзець григоріанскія ноткі, то есть спяваюць, оказывается, на лацінскай мове. Хоць тыя інструменты, якія яны выкарыстоўваюць, напэўна, бліжэйшыя ўсё ж такі да старога запавету, да кнігі псалмоў асабліва. Гэта і псалтыры, і лютні, і, скажем, скрипкі. Ну, напэўна, яны спяваюць чамусьці на лацінскай мове. Хоць цар Давід пісаў свае псалмы на габрэйскай мове, а спяваюць григоріанскія спевы, праслаўляюць Найсвяцейшую Богородицу. Тут у воблака сімвалізуе неба, символизует Божье володарство, з неба споглядає образ Бога Айца, представлений, звичайно, для повні, як передати Троїцю, передається часто на католицьких полотнах, на католицьких образах, в образ Голубки, в образ Духа Святого. Ну, тут як Дух Святий, як промінь. Це так само один з символів Духа Святого, може бути ці голуб, ці огонь, ці ветер, але ось тут якраз такий символ Духа Святого, розчинених небесів, з'являється ось гэты промінь, який лучить Бога Отця і Бога Сина у, скажем, у Троїцю, то, що ми називаємо Троїцею Бога Одиного. Ось такий цікавий образ. Маті Божа зміщена у небесах, але з другого боку ми бачимо цю земну кулю. Це значить, що не глядячи на те, що Маті Божа узята у небесах, перебуває у небесах, тим не менш вона опікується земною кулею, опікується людьми, опікується тими пілігримами, які тільки накеровуються у шереги цих хорів ангельських, накеровуються в небеси, накеровуються до зустрічі з Богом і Єсусом Христом нашим Спасом. Коли ми глядим на образи, то важно розуміти, що в образах є такий поняток відворотної перспективи. Коли мастак малює, наприклад, реальність, то, що він бачить, то, звичайно, те, що знаходиться далі, воно буде меншого поміру.
на абразах, звычайна, Бог глядзіць у перспектыву на чалавека, ці з перспектывы на чалавека. То есть тое, што найбольш далёкае, яно будзе самым вялікім на абразе. Значит, гэта самая высокая іерархія, можа, херувімы ці серафім, яны знаходзяцца тут наперадзе. А то, што самае меншае, анёлы, наши ахоўнікі, вот яны будуць, канечне, больш меншымі. Ну, гэта, скажем, не канкрэтна да гэтага абразу, прынцыпы адваротнай перспектывы ў іконах, але у гэтым абразе таксама часткова можна адваротную перспектыву убачыць, тым не менш, што ў цэнтры знаходіцца Багародзіца, прадстаўлена Багародзіца як, скажем, асноўная ідэя гэтай іконы. Окно у неба. Символика образов.